Тому тобі і Боже не спиться, певно вчишся казати паляний тяску. Роти не будеш таким крутим, бо повір, не дарма я ходаю на море в свій крім. Це відео з виступу Віталії Грицак перед бійцями, які боронять українські землі на передових позиціях. Дівчина нещодавно повернулася з областей, де тривають бойові дії. Каже, це була її перша поїздка туди. Все почалося з СМС Колі Серги. Це взагалі ідейний натхненник цього культурного десанту. І він мені 2 місяці тому, у червні, як зараз пам'ятаю, на моє день народження, написав СМС, що Віта, запрошую вас попрацювати на схід чи південь, чи хотіли б ви для військових виступити. Я вже знала, звісно, про цей проект. І спочатку я відповіла, що так, хочу, але мені треба було ще якось цією думкою трохи побути, пожити. Я підписалася на цей проект. І таким переломним моментом для мене було, коли я побачила виступи мого улюбленого гурту «Один в каної» на цьому проєкті, і я зрозуміла, що теж хочу. Віталія Грицак розповідає, за 3 дні виступала для бійців у Запорізькій та Донецькій областях. Це було на полях, у будинках культури, в госпіталях, в якихось подвір'ях. Ось. І щодо військових, зазвичай їх на концертах було багато, десь від 30 і більше. Ось. І так все відбувалося тоді. Щодо того, що я виконувала я свої авторські пісні. Виконувала, звісно, ту «Чому тобі вороже не спиться», яку багато хто з них навіть підспівували. Виконувала і намагалася виконувати небагато таких патріотичних пісень, тому що там програма складалася, що вже багато було такої програми. Я співала щось таке, що могло би їм нагадати, не знаю, про дім, пісня про маму у мене є. В дитинстві, коли було важко, замість мене робила домашки. Нині по телефону надвечір питаю в сотий, як вариться гречка. Скільки було розмов чимало, і любові в словах, а я ж казала. І на кухні після розлуки моє серце збираєш докупи. Зараз, каже Віталія, працює над новими піснями. Я маю такий новий період в творчому житті, тому що до того 4 роки я свою музику, по суті, просувала сама. Все робила сама, відео сама, там шукала саунд-продюсерів сама. А тут, по суті, Джері Хейл стане моєю продюсеркою. І вона мені допомагатиме, якби, знаходити мені нових слухачів для моєї музики, просувати її. Ось, тому, перш за все, я би хотіла видати свій музичний альбом. І коли загадувала бажання в новому році, то згадала ще, що хочу видати свою першу поетичну збірку. Тому працюю над цим. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.